Інцидент набув розголосу у лютому минулого року. Олександр Музичко разом з кількома міліціонерами та журналістами прийшов у районну прокуратуру. Вимагав, аби мешканця села Ставки, який задушив свою односельчанку, взяли під варту. Нібито весь процес гальмував прокурор, тому Білий вирішив з ним розібратися. Шарпав, ображав та душив за краватку. Відразу, за даним фактом, розпочалося слідство. У прокуратурі вважають, що даний інцидент був спланований. Посадити селянина за грати – це був лише привід, аби прийти у прокуратуру і влаштувати показовий виступ на кілька камер. Підозра тоді впала на начальника обласної міліції Дмитра Лазарєва, нібито він був одним з організаторів. Щодо Лазарєва, кримінальне провадження зареєстроване, як, скажімо, попередня кваліфікація – державна зрада, умисні дії, спрямовані на підрив інформаційної безпеки країни. Оскільки цей сюжет, ви знаєте, облетів Росію та всі країни, і один був із основних аргументів такої інформаційної війни проти України. Лазарєв перебуває за межами України у квітні. Перебуває в Російській Федерації. Ну, тоді. Чи повернувся полковник в Україну, чи далі у Росії, ніхто достеменно не знає. А ось начальник Рівненського райвідділу міліції Ігор Денисюк не ховається, працює на роботі. Хоча проти нього також ведеться слідство. Нібито він під час шарпанини у прокуратурі лише спокійно за всім спостерігав, а мав би протистояти діям Олександра Музичка. Провадження проти начальника вже в суді, але засідання ще не було. Підготовче засідання не відбувається. Відбулось внаслідок, скажімо, зміни суддів, призначене перше засідання підготовче, по-моєму, на 27 чи 28 січня.